І вони, направду, прийняли, зрозуміли для себе рішення перенести акценти з Бахмута на Соледар, щоб показати хоч якусь воєнну динаміку. Плюс не забуваємо, що Соледар штурмує саме ЧВК «Вагнер», і вони, оцей Пригожин, намагаються показати, що він є окремою баштою, окремою силою у нескінченній війні, котра набирає обертів між вежами Кремля. Отак, на мій погляд, виглядає ситуація. Чи будуть тиснути? Будуть. Чи наші показують захисники просто неймовірну тактичну майстерність і чудеса мужності, також відповідає правді. На мій погляд, такий собі український Верден 1916 року, коли німці із французами 10 місяців під цим містечком мололи одне одного. Битва вийшла з нульовою сумою, але німці підірвали свій стратегічний потенціал. І на мій погляд, на цій оперативній дузі відбувається ніщо інше, як перемолювання стратегічного потенціалу Російської Федерації. Переможемо, але, на превеликий жаль, війна дуже важке явище. Ми знаємо, що ви не скажете нам про втрати, але чітко і ще раз артикулюємо. Ми не на російському телеку працюємо для того, щоб брехати, що потерь нет. Це у них втрат немає, ми втрачаємо своїх і найкращих. Пане Петре, за що битва? Тому що ми чули, що Пригожину, як головному кримінальному кухарю Кремля, то сіль потрібна, то, власне, є якісь соляні копальні, в яких він збирається віднайти боєприпаси часів Першої світової, які, на його думку, там ще досі зберігаються. За що битва в стратегічному плані, ну і те, що непомітно, не у військовому, що це? Ну, на мій погляд, я вдруге заакцентую. Насправді, дійсно, сіль має значення, і не тільки кухонна. Мені видається, що там є якісь певні сполуки. Я не є дуже спеціалістом саме у сольових розчинах. Але ми пам'ятаємо, що світ нескінченно рухається в електроенергію, і так звані літійні батареї потребують певних різновидів солі. Мені видається, там дуже серйозні запаси цієї солі є. Тобто економічну складову ми не можемо відмінити. Свого часу там була певна мережа складів боєприпасів, але мені видається, це ще із часів Другої світової війни давно все вивезено і його там немає. Але насправді, все ж таки, повторю вдруге, це ідеологічний аспект. Пригожин будує окрему свою власну політичну вертикаль. Підкреслю, уже не суто воєнну, а політичну. І його ця приватна воєнна структура «Вагнер» є нічим іншим, як його головним інструментом за потенційну боротьбу за головне крісло Кремля. Він в такий спосіб дистанціює себе від усіх і показує, що він є окремою силою. Якщо йому дійсно вдасться якісь певні тактичні успіхи на цьому напрямку, то усередині між вовками у Москві його вага суттєво зросте. І мені видається, що це головний акцент, який треба розуміти. Правда, я можу помилятися, це виключно персональна точка зору.